Чергові зірвані переговори з Росією. На цей раз з приводу транзитного газу. На засідання тристоронньої переговорної групи між Україною, Росією та Євросоюзом представники «Газпрому» просто не прийшли. Про те, що фінальних домовленостей не досягнути через відсутність російських експертів, заявив і комерційний директор «Нафтогазу» Юрій Вітренко. А ті ж, хто був, погодили свої позиції стосовно перемовин, призначених на 21 січня. Важливість події полягає в тому, що саме в ці дні мають підготувати нові договори про газопостачання між Росією та Україною, адже діючий контракт завершується наприкінці 2019 року. В Міністерстві закордонних справ України переконані, таким чином Росія відтягує час, аби добудувати «Північний потік-2» та відмовитися від транзиту ресурсу території України.